Нормально. Друзья, песня посвящается законопроекту Верховної Ради України про регіональні мови. Давайте, ребята. Розмовляти, говорить, помагать, потрендіть, відповідь давати, отвічать. Якби ти це не сказав, все же важно, щоби знав, ідентично патріот звучить. Друзі, танцюємо! И для начала случай в кинотеатре. Не было секунды, чтобы я не подумал о тебе. Креветки, пиво, сухарики. Креветки, пиво, сухарики. Молодой человек, что вы себе позволяете? Это вообще кинотеатр. Ой, извините. Черт побери, креветки, пиво, сухарики. Креветки, пиво, сухарики. На конвейере очень острых ножей. В наше время учат всему. Итак, в школе снайперов. Доброго дня, діти. У нас сьогодні новенький. Знайомтесь, Денис. А це Саша. А це Леночка. А це Лє... От бачиш, ти їм вже сподобалась. Продавщицам в супермаркете посвящается. Доброго дня. Батон. Піп. Цигарки. Піп. І пляшка горілки. Піп. З вас 58 гривень 40 копійок. Продавщицы, которые не спрашивают документы. Их осталось всего 25. А у вас документи є? 24. Дорогие друзья, складывается такое впечатление, что все наши политики учились в одной школе и в одном классе. Итак, давайте представим обычный урок 11 ВР класс. Так, доброго дня, діти. Ой, чому це на сьогодні так мало хто відсутній? Тимошенко запізнюється. Ну добре, тоді розпочинаємо наш урок. Вибачте, будь ласка, можна сісти? Так, будь ласка, Тимошенко. Отже, Вибачте, будь розпочинаємо ласка, наш... можна вийти? Так, Тимошенко, не встигла сісти, вже вийти хочеш? Сиди, Тимошенко. Отже, розпочинаємо наш урок. І, друзі, у нас сьогодні новенький Андрій Шевченко. Знайомтесь. Вибачте, можна він біля мене сяде? Так, Ковальська, біля тебе вже ступка сидить. Нічого, він посунеться. Так, я не зрозумів, а Ляшко, чому ти постійно руку тягнеш? А, це вила? Ну, добре. Так, я не зрозумів, що за шум? А зараз бігом до дошки. Домашнє завдання було вірш Шевченка. Розказуй. Реве та стогне Дніпр широкий. Не підглядуй! Тільки ти вітер завівав! Так, все, стоп, а зараз сідай, це 2! І взагалі сьогодні усім 2. Любі друзі. А за що мені 2? Я ж нічого не зробив.
Віктор Андрійович, можна було щось і зробити. Музыка звучит. А зараз, вельми шановні пані та панове, вашій увазі апогей нашого виступу. Зустрічайте, український народний фокусник Олесь Косир. Добрий день, друзі, з вами український народний фокусник Олесь Косир. Доброго дня, оплески, друзі, оплески. І для початку, для першого номеру, мені необхідно поле і водограй. Ні, це жарт, ось такий от перший жарт від українського народного фокусу. Оплески, друзі, оплески. Для першого номеру мені необхідні хустинки і кишеня. Ось кишеня, в ній хустинка. Цей номер дуже феєричний. Ви, мабуть, думаєте, в чому феєрія цього номеру? Феєрія в тому, що зараз вентиль газової труби Росія-Україна потихеньку відкручується, друзі, ваші обласки! Оп! А для наступного номеру мені необхідний москаль. Друзі, ми будемо різати москаля. Сіль в очі! Друзі, ваші оплески. Я ріжу москаля. Ріжу москаля, оплески, друзі, оплески. Фокус в тому, що я не буду його склеювати, друзі. Оп, оп. Ну і останній і найскладніший номер моєї програми, друзі. Фокус телепортація. Будь ласка, увесь зал, зверніть увагу он на ті двері. Будь ласка, всі подивіться на ті двері. Я вас прошу, я не почну, поки всі не дивитимуться на ті двері. Всі дивимось на ті двері. Зараз я вийду з тих дверей. Друзі, там закрито! З вами Олесь Косир, дякую! Музыка звучит последний раз. Раздевает мир и свет погас. Все, кто доверял, и сам Друзья, в общем, у меня дядя Павел Глоба. И специально для нашей команды он на сегодня написал прогноз. То есть гороскоп. Так? Для того, чтобы сегодня победить, не спешите активничать. Блин, вначале драйвово было, да? Хорошо. Не показывайте шутку про снайперов. Блин, показали. Окей. Вечер благоприятный для совершения сделок. И в конце скажите зрителю правду. Ребят, что скажем? Скажем, да? Дорогой зритель, команда КВН «Проспект Наум». Мы любим вас! Давай держаться за